Незважаючи на те, що березень місяць видався для Полтавської області холодним, температура повітря почала підійматися майже останнього тижня, а вночі стовпчик термометра опускається до мінус 3. Все ж весна буде теплою, про це повідомляють синоптики. Весна очікується з підвищеним температурним режимом, якщо ми кажемо взагалі про всю весну, так? Тобто за тими довгостроковими моделями, які складаються прогнози, весна на території України, в тому числі по території області, Полтавської області, повинна бути теплою. Однак це не означає, що вже не буде зовсім не буде зниження температури, окремих вторгнень холодного атмосферного повітря із півночі. Тобто все це ще буде. Однак, якщо ми будемо розглядати в цілому, до того ж, всі три місяці весняні, так, це і березень, і квітень, і травень. Тобто, в цілому, якщо ми поглянемо на них, то очікується весна з підвищеним температурним режимом.